Сьогодні комунальне підприємство, житлово-комунальний центр Славутицької міської ради щиро вітає всіх містян з Днем міста. Ми хочемо побажати нашому місту процвітання та, перш за все, мирного неба. Дякуємо всім, хто боронив місто, хто допомагав нам, містянам, комунальним підприємствам в тяжкі дні окупації. Ще раз дякуємо всім. Ми віримо, що Україна переможе, все буде Україна. Слава Україні! Славутич, з Днем міста! Тримаємось, тренуємось, перемагаємо! Все буде Україна! Відділення художньої гімнастики вітає наше рідне місто зі святом. І бажаємо йому подальшого процвітання! Отделение тяжелоатлетики поздравляет всех с Днем города, желает железного здоровья и скорейшего возвращения нашей жизни в мирное русло. Шановні славутичани, відділення ТЮДО вітає вас з Днем міста. У цю непросту мить бажаємо мирного неба, здоров'я та стійкості духу. Слава Україні! Усе буде Україна! Відділення плавання хоче привітати всіх з Днем міста та побажати мирного неба, світлих надій, сил та процвітання. З Днем міста! Дорогі славутичані, вітаємо вас з Днем міста. Бажаємо вам здоров'я, творчої наснаги, мирного неба. Відділення футзалу комплексно дитячо-юнацької спортивної школи вітає. З Днем міста всіх жителів та гостей. Та військових, які захищають наше місто і Україну від російських загарбників. Бажаємо нашому місту злагоди та процвітання. Жителям добра та здоров'я їхніх родин та мирного неба над головою. Любий Славутич, з днем народження! Вітаємо! Мирного неба, процвітання та перемог! Ура! З днем міста! Ура! З днем міста! Славутич, все Україна! Друзі, колеги, славутичани, команда «Орістиль» вітає вас з днем міста! Бажаємо вам миру, перемоги, розвитку, багато любові, процвітання. Славутич – це Україна!